Дитячий будинок на Львівському шосе відкрили у 1980 році. Відділ народної освіти міста Хмельницького, розповідає директорка дитячого будинку Оксана Вірясова. Але в 96-му він був переданий уже під обласне управління освіти. Відкривався він як дошкільний заклад. Тут проживали лише діти дошкільного віку. Після набуття, вже якби під час набуття шкільного віку, вони переходили у школи-інтернати. У 2006 році було змінено статус закладу на змішаного типу. Наразі у дитячому будинку є 6 груп, каже директорка, в яких проживає 89 дітей різного віку. Діти, зв'язані родинними стосунками, проживають в одній групі. Дошкільнята отримують тут дошкільну освіту, як в дошкільному закладі, а школярі вони тут проживають, це для них як дім, але відвідують школи міста. В основному вони відвідують у нас 27-му школу, 24-ту, тому що вони поряд. А діти з особливими потребами, є в нас і така категорія, вони відвідують школу номер 32. Лише ті діти, які стають на облік по усиновленню, мають можливість знайти сім'ю, говорить Оксана Вірясова. Є в нас категорія діток, які поступили на тимчасове перебування. Що це таке? Це значить, от служба побачила складні умови проживання. Вони вилучили дітей. Ну, буває, що дають батькам шанс. Ну, а якщо вже стається факт, що вони не повертають, тоді відбувається вже позбавлення, і тоді ці діти стають на облік по усиновленню. У дитячому будинку, додає директорка, облаштована кухня та харчується там кожна група окремо у своїх кімнатах. Там же діти проводять свій вільний час, грають у комп'ютерні ігри, малюють та займаються. У кожній групі є кімната для відпочинку та сну. Зазвичай у таких кімнатах живуть по троє-четверо дітей. Також в дитячому будинку облаштований стоматологічний кабінет та медблок, де дітям надається медична допомога. Дозвілля у дітей, які проживають у дитячому будинку, різноманітне, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Людмила Мельничук. Додає, сьогодні для дітей дошкільного віку лялькова вистава. Людмила Мельничук додає про режим дня дітей дошкільного віку. Звичайно, це сон, це сніданок, обід, вечеря і прогулянки. Прогулянки на території, у нас майданчики, у нас різні споруди ігрові. Вихователі залучають, дивлячись вже яка пора року. Природній матеріал, робота з природнім матеріалом. Корекційно-розвиткова робота у нас проводиться, тому що є дітки з особливими освітніми потребами. Це логопед, дефектолог, практичний психолог, соціальний педагог, музичний керівник. Людмила Мельничук зазначає, дітей розвивають у всіх напрямках за допомогою позашкільних гуртків. Беруть участь в різних проєктах, конкурсах. Ми їх залучаємо, ось, відвідують гуртки спортивного напряму і таки. Дошнього, естетичного. Коли діти потрапляють в дитячий будинок, найперше, що вони переживають, це розлуку з батьками, розповідає практична психологиня Галина Боркун. В першу чергу звертається там увагу на те, щоб діти пройшли успішну адаптацію і обстеження їх особистісних там проблем, те, що в них було вдома, як вони жили, в зв'язку з чим вони до нас там потрапили. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.